Близько 200 тримають облогу сільгосппідприємства «Береженці». Цей натовп – мешканці села, які прийшли виганяти сумнівних власників. Але всередині зачинилися оборонці. Громада вирішує ламати двері. У здійсненні самозахисту свого конституційного права. І людей. І людей, звісно. І людей, це їхні також тут майнові паї. Що ви пропонуєте як адвокат? Я пропоную як адвокат здійснити самозахист свого конституційного права шляхом примусового злому дверей. Хто за це? Прошу підняти руки! Хто за те, щоб... Та щойно селяни зайшли всередину, як одразу ж посипали на двір. У їхній бік полетіли димові шашки та слізогінний газ. А вже в спини з контори пролунав перший постріл. Налякані люди тікають, а з вікон продовжує стріляти у натовп. Де хто ж маляв, блядь? Є поранені. Молодикові з натовпу куля поцілила в руку. За якимось Джекі Чаном ганялися в бронежилеті. А откуда прилетіло, не знаю. Ну він не вспів, це не він. Хто не він? Ну тут мужичок бігав. Того, що буцали там. Це не він. Десь оттуда. У розпал бойових дій біля контори з'являється директор сільгосппідприємства. Розлючені люди його проганяють. Добре, що живим. Селяни постійно телефонують поліції, втім патрульні з'являються аж за 40 хвилин. Тільки вдумайтеся, вгамувати таке бойовище прислали тільки 3. Зі стрільцями, хто забарикадувалися в конторі, патрульні ведуть перемовини. Щойно копи все бачать на власні очі. Їм на підмогу прилітають аж 8 десятків правоохоронців. І тоді незнайомці таки здаються. Їх 6. Спецпідрозділ, який працював вже після людей, після стрілянини, яку вчинили. Фактично особи, яких люди виселяють з приміщень. То вони лежали на підлозі, заблоковані співробітниками поліції. Хто ж ці зухвалі зловмисники, які серед білого дня розстрілюють людей? То представники приїжджих незнайомці, які з'явилися в селі 20 днів тому і назвалися новими співвласниками місцевого підприємства. Показали всім документи з підписом засновника і засіли в конторі. Та згодом почерковзнавча експертиза показала, той підпис підробили. Сам засновник шокований, бо його робітники за цей час навіть встигли порозганяти. 23 дня підприємство не працює, 23 дня не проводиться ніякі роботи в полі, 23 дня недосійні поля, 500 гектар вже майже. Я думаю, що час настав іти і виганяти наших так званих власників, які захватили наше підприємство і думають, що не будуть хазяйнувати усе життя. Саме тому люди, які втратили роботу через невідомих шахраїв, і повстали. Я хочу отримати те, щоб бандити пішли з села. Все. І вернули нам те, що було. 6 бандитів, що розстрілювали людей, таки затримала поліція. Всі вони виявилися уродженцями Запорізької області. Було затримано 6 осіб. Всі вони мешканці сусідньої області. Вдягнені були ці особи в камуфляж, мали собі при собі мисливські помпові рушниці та один травматичний засіб. Всю цю зброю вилучено нині, направлено для проведення експертизи. За цим фактом розпочато кримінальне провадження, за фактом хуліганства. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.